Коляда, коляда у віконце загляда. Колядники за традицію на святвечір стукають у віконце господарів з побажаннями миру, добра і щастя. Завітали вони і до студії телеканалу «Миколаїв» програми «Новий день». З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити учасників народного хорового колективу «Червоняночка» Матвіївського будинку культури. У нас у гостях керівник Надія Доценко, а так учасники – Лебідь Костянтин, Анастасія Дженелідзе і Володимир Дубочинський. Я вітаю вас з Новим роком, з Різдвом Христовим сьогодні зустрічаємо. І дуже дякую, що з Матвіївки у таку негоду, дороги у нас складні, ви завітали до нас. Вітаю. Взаємно вас зі святом. Ви знаєте, миколаївці, вони у нас народ хлібосільний і дуже ми знаємо наші традиції. Які традиції зустрічі Різдва Нового року у Матвіївці? Якісь такі особливі, Надія? Ну, спокон віку завжди всі люди колядують, щедрують, миланкують, і наш хоровий колектив «Червоняночка», і навіть мешканці, жителі до нас приєднуються, і нас ці традиції не минують. Ми також ходимо, збираємося, у нас обряд ряження, у нас завжди якісь головні герої. Коли починаєте? Ну, починаємо ми з Різдва, звісно, але хоча ми починаємо святкувати Святого Миколая, ми в нашому будинку культури проводимо концерти, і з цього Святого Миколая свята у нас починається цикл таких новорічних концертів і різних обрядів. Давайте з цього і почнемо в нашому ефірі. Я знаю, що у вас припасені такі у нас сюрпризи. Так. Будемо слухати сьогодні колядки, щедрівки, слухаємо. Ой. Ой, хто-хто, ой, хто-хто, Миколая любить, Миколаю служить. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, хто-хто спішить твої двори, того ти на землі і морі все хорониш від напасти, не даєш йому пропасти, Миколай. І ви знаєте, Надію, ви не перший раз в студії телеканалу «Миколаїв», але завжди я дивуюся тому, що у вас все ж таки стилізація певна йде, осучаснення таких традиційних творів. Як відбувається ось цей процес? Де ви збираєте матеріал? На чому ви базуєтеся? Все ж таки простежується певна автентика, це зберігається? Чи ще нашаровується щось? Ну, взагалі у нас багатошарова така музика. Ми використовуємо і традиційні аранжування, і автентику. Але от саме на Новий рік я підшукала обробки, щоб були такі сучасніші. І Олександр Токар, це була його обробка, от ми заспівали зараз. Мені сподобалося, і багато колективів також виконують цю. Ну, завжди хочеться щось усучаснювати. Але ми не забуваємо про старе. Текст і мелодія народні, всім відомі, але цікавіше, коли вона трошки видозмінюється. Класно. Настя, розкажіть, будь ласка, як ви зустрічаєте свята у колективі? Чи є ваші певні традиції? Знаєте, тому що колектив – це певна родина. І якщо немає цього, ось цих певних людських зв'язків, немає, в принципі, і колективу. Це завжди так. Але фольклорні колективи, я їх обожнюю від того, що це, знаєте, це окремий світ життя. Там панує радість, любов, добро і взаєморозуміння. Це окрема ділянка така суспільства нашого. І завжди цікаво, з чого воно починається. З чого починається ваш колектив, як ви вважаєте?
Ну, во-первых, наш коллектив очень добрый, очень хороший, я их очень всех люблю. Ну, у меня, получается, не всегда с ними вот так вот, вот отпраздновать, допустим, как Новый год. Я в этот Новый год заболела, поэтому не получилось в этот год. Ну, а так, мы всегда приветствуем всех. Коллектив у нас вот. Я могу добавити просто, Настя, ну, завжди з нами по можливості виступає, але просто вона навчається, працює і, можливо, не завжди в неї виходить. Ну, наш колектив завжди починається з гармонії. Так. Це у нас закон, тому що ми завжди хочемо бути гуртом, завжди ми, ну, і спілкуємося за межами нашого будинку культури. Ми дружні, і ми завжди хочемо збиратися і святкувати, і виступати, і, ну, наша гармонія – це наша сила в нашому колективі. Це дуже правильно, тому що гармонія, вона передається і у співі. Якщо нема злагодженості у колективі, немає і цього єдиного пориву у співу. Сьогодні ми слухаємо колядки. Так. Надійшла черга знову слухати пісню. Щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господаря, подивися на окуша. Там овечки попитилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей. Живе жінка, живого доброго, гучне гроші то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди мені, господаря, подивися на кошар. Там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мір грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чого доброго, гучне гроші домолова. Тебе жінка, чого доброго, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка. Молодці, молодці, дякую. Безумовно, така, знаєте, по-перше, любов до життя, да, простежується, гармонія неймовірна. Дякую вам за це. Ось злагодженість така голосова. Довго працювали над цим? Костянтина, ви давно у колективі? В колективі 3 роки. З чого починалося ось ваш шлях як співака? З того, що я привів доньку. Так. В Дом культури. Довго сидів, читав книжки, а потім дівчата сказали: гайда, будеш співати, чого ти сидиш? Так. Все, і розпочали. Розпочали. Хоровий фольклорний колектив. Сьогодні, ви молодий чоловік, сьогодні фольклор відроджується, так? Наскільки важливо сьогодні говорити про наші засади і з чого треба починати? Знаєте, чому питаю? Тому що сьогодні модно одягти вишиванку і віночок, і ми вже всі патріоти. Між тим, українська ментальність, я завжди на цьому наголошую, вона набагато глибше. Ось те, що лине з ваших сердець, так? Те, що, про що ви співаєте. Наскільки важливо сьогодні ось традиції вносити у життя? Это обязательно нужно их вносить, потому что на нас, прежде всего, смотрят наши дети. Да. Если мы не передадим наши традиции нашим детям, то грош нам цена. И вот эти все одевания вышиванок уже просто никому не будут нужны. Мы делаем, прежде всего, я лично участвую в этом всем, для того, чтобы показать людям, детям, старшему поколению, что мы это все помним, мы это... Хотим передать людям от чистого сердца, добра пожелать. Но опять же таки интересно узнавать разные традиции, как жили наши отцы, деды, прадеды, как это все происходило, ведь тогда не было так столь цивилизованно все. Люди действительно дружили, ходили друг к другу, делились добром последним и желали всегда чистого сердца, добра, мира, любви в эти праздники особенно. І виявляється, що ось та, той спосіб життя, та ментальність, та філософія їхня, вона була правдивішою, ніж сучасна, так? Адже вона була щирою, і вона залишилася, вона пройшла випробування часом.
дійшла до нас, слава Богу. Володимире, скажіть, будь ласка, вдома співаєте пісні? Вдома обов'язково. Так? Це ваші традиційні пісні з колективу чи щось своє особисте? Ну, в основному, так, які в колективі, які ми, ну, треба репетувати, треба, звісно, немножко себе... Тональність у ту саму, так? Ну, як же. Не позориться, а потім на людях, як говориться. Надія, скажіть, будь ласка, чи є пісні у колективі, принесені з родин? Тому що я знаю, що досліджується і збирається фольклорний матеріал, але доки живі наші бабусі, наші дідусі, доки і поповнюється він? Ну, з родини не можу сказати, але у нас є поетеса, яка мешкає у Матвіївці, і вона написала суто про Червоняночку нашу пісню, і так її назвали ми Червоняночка, про те, що це хоровий колектив, що про те, як зародилося село, там оспівується. От, то, ну, це теж великий внесок, я вважаю, і дуже приємно завжди її виконувати. От, то, ну, можна сказати, вона наша родина, тому що ми всі мешканці одного села, і вона завжди, ця поетеса, я не пам'ятаю, правда, як її звати, завжди присутня на наших концертах, і нам дуже приємно і велика честь, я би так сказала, виконувати. Безумовно, місцевий матеріал – це основа, мені здається, фольклору у будь-якому разі. Це те, що передає, знаєте, ментальність, це те, що дух цієї землі, те, що дає можливість далі продовжуватись, адже пісень багато про любов, про віру, про надію, але те, що стосується нашого краю, те, що стосується нашого образу і способу життя, це, безумовно, одиниці. І слава Богу, що у вашому репертуарі такі пісні є. Скажіть, будь ласка, ось новорічно-різдвяний цикл. Давно ви збирали цей матеріал? Чи це ось нове і воно започатковано саме вами? Ну, саме це, що зараз ми співаємо, то в нашому колективі це нове. Тому що взагалі це такий експериментальний у нас ансамбль. Це всі квартет оцей, так? Так, ми учасники всі Червоняночки, хору нашого, але от на базі цього хору от ми люди, які експериментом рішила я так зробити такий квартет. І от ці твори нові для нас. От. Це прем'єра, навіть. Да. Прем'єра. Ми готували на Новий рік, але не було можливості у нас до будинку культури виступити, тому що в зв'язку з погодою не всі учасники квартету змогли доїхати. От, тому ми прийшли до вас. І для нас це велика честь. Дякуємо, шановні друзі. Сьогодні для вас лунають вперше пісні. І ми знову готові слухати пісню. Добре. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Наступає новий, наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам з полиці і з медом пшениці, пайте нас з полиці, і з медом пшениці, і з медом пшениці. Дайте нас з полиці, і з медом пшениці, і з медом пшениці. І ще щось такого, до того смачного. Пане господарю, великий владарю, до того смачного. Пане господарю, великий владарю, до того смачного. Новий рік приходить,
Щастя в дім приносить, Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. La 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 la. З Новим роком! Дякую, ми молодці. Новий рік настав. Так. Старий минув, проспівали щойно. Старий рік минає, новий наступає. Ще які побажання, які очікування від Нового року, творчі саме, надія? У нас на цей рік дуже багато планів. Нам треба зробити зразковий концерт наш. І ми в цьому році, наш колектив захищає звання народного. Тому у нас дуже багато творчих планів. І будемо налаштовуватися тільки на бойовий дух, от, і на те, щоб достойно захистити наше звання. Дай Боже, щоб всі ваші плани здійснилися, я щоб все було добре. Я знаю, що ви на доброму рахунку у методистів, ви, так би мовити, на прицілі, ви молоді, ви розвиваєтеся. І дай Боже, щоб все, що задумано, щоб все здійснилося. Я не можу відпустити вас без останнього побажання для наших глядачів. Сьогодні святвечір. Сьогодні ми бажаємо одне одного добра, миру. І ви знаєте, чим більше буде побажань, мені здається, тим швидше настане мир на нашій славній Україні. Давайте по черзі. Самое главное, это, конечно, скорее развязание этого вот непонятного конфликта нашего, который у нас в Украине происходит. Я думаю, колядники сьогодні, яких будуть пускати в домівки, принесуть кожну хату добра побільше, і це, мабуть, прискорить. Дай Боже. Дай Боже, щоб так. Мирні відносини. Дай Боже, надій. Я хочу побажати всім миколаївцям та мешканцям нашої України, хай різдвяної ночі ангел Господній засіє щастям вашу господу. Ваші оселі сяйвом осяє, з неба дарунки щиро складає. Віру у серце, вічність у душі, мудрість у скроні і статку в долоні, смачної куті і щастя в житті. Дзвінкої коляди і ніякої біди Христос рождається. Славімо Його, так? Дякую дуже, Настюш. Я хочу побажати в цьому році, щоб у вас все було добре та не було вже все таки цієї війни і, звичайно, мирного неба над головою. Так, Володимире. Желаю всім міра, радості, щастя і добра, ну, кріпкого здоров'я. І пусть год буде щасливим в достатки і в мірі. Дай Боже, чоловік закінчує побажання. І в народі кажуть, що чоловіче слово – то останнє, так нехай буде, так має бути. І мені здається, що коли, знаєте, таке спільне бажання, воно, думка матеріальна, вчені кажуть, воно об'єднується і обов'язково достукається до небес, і все в нас буде добре. Дякую, всього найкращого зі свята. До побачення.